До мене звернувся підрядник, був у мене підрядник з субпідрядником, попросили додаткові кошти, я відмовив, сказав, що ніяких коштів наперед не платити не будемо. Вони мають продовжувати роботу. Це той самий підрядник, який переробляє те, що він наробив декілька років назад. Тому, скажімо так, стосунки з ним дуже складні. Так само, як стосунки з іншими підрядниками, які затягують виконання робіт на інших об'єктах. Вони хочуть гроші наперед, а це заборонено законодавством, я їм відмовив. Ви знаєте, що там є проблеми по цьому об'єкту і по цьому підряднику. Там попередній керівник міськшеп відшкодував вже 400 тисяч гривень за цю вулицю, відшкодував міський бюджет, ну, державний бюджет, точніше. Але все рівно матеріали по ньому йдуть в суд, це як смягчаюча така перед судом акція, да, чи його дійство, але все рівно продовжується судове кримінальне провадження, бо там ще багато-багато винних, в тому числі ті люди, які керували ремонтом цієї дороги і організовували.